Починаємо з останніх новин із зони бойових дій. Зараз із нами на зв'язку речник Генерального штабу Андрій Ковальов. Від нього ми дізнаємося інформацію про перебіг наступальних дій Збройних сил України. Доброго ранку, пане Андрію. Отже, вам слово. Доброго ранку, Петре. Слава Україні! Сили оборони України продовжують проводити як оборонні, так і наступальні дії попри авіаційну та артилерійську перевагу ворога. Але наші воїни мають частковий успіх. Там, де українські воїни обороняються, жодної позиції не втрачено. Підрозділи Збройних сил України успішно вели наступальні дії на напрямках Новоданилівка, Роботине та Левадне, Старомайорське. Мали успіх. В районі міста Вугледар українські воїни мали успіх на окремих ділянках. В ході проведення штурмових дій закріплюються на досягнутих рубежах. Підрозділи Збройних сил України успішно вели наступальні дії в районі східніше населеного пункту Ступочки на Донеччині. Витіснили російських окупантів із займаних позицій. Також противник збільшив кількість ракетно-авіаційних ударів. Протягом минулої доби ворог завдав 5 ракетних ударів, застосувавши крилаті ракети Х-101, Х-555 та Х-59. Крім того, завдав понад 60 авіаційних ударів, здійснив понад 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Пане Андрію, а яка ситуація на фронті, ми вже розповіли, а які втрати російських окупантів от за минулу добу? За добу, що минула, нанесено ураження по двох пунктах управління. Одному зенітно-ракетному комплексу С-300, чотирьох районах зосередження особового складу та військової техніки противника, трьох складах боєприпасів та понад 60 одиницях озброєння та військової техніки противника. За добу українські воїни ліквідували 590 російських окупантів, 10 танків, 16 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 2 РСЗВ ворога. Російські окупаційні війська продовжують зазнавати чималих втрат на полі бою. Усі медичні установи на тимчасово окупованих територіях України переповнені. Внаслідок чого противник розпочав обладнувати цивільні медичні заклади, які наближені до кордону на території Росії, під медичні установи. Так, у населеному пункті Чернешка Білгородської області окупанти облаштували будівлю місцевої лікарні для лікування вірусу COVID-19 під військовий шпиталь, де на лікуванні перебувають понад 400 окупантів з пораненнями різного ступеня важкості. У зв'язку із нестачею місць російським поранених розміщують в коридорах. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую, пане Андрію!